загрозу, погане харчування людей, немає у людей коштів правильно харчуватися. Мені здається, саме основне. Ну, люди, які переносять цю інфекцію, спілкування з ними. Я думаю, що це основна загроза. Від людей в першу чергу. Я бачу загрозу в тому, що може навіть у спілкуванні десь, в тролейбусі, руки в першу чергу мити. Отаке, дуже дивитися за чистотою кругом. Ну, напевно, з навколишнього середовища, також так, що люди не захищаються від цього, ніякої профілактики немає. Туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, по-моєму, да? І тому загроза є з громадського транспорту, там, де велике скупчення людей. Ви знаєте, у нас зараз вся життя сплошна загроза. Що ви не знаєте, як з прививками у дітей? От у мене внучки. Прививок від АКДС ні, а якщо є, то вони паршиві. Я не хочу ругатися на камеру. По-перше, у нас дуже багато бомжей. По-друге, оці, що виходять з тюрем. От. А в-третє, хіба люди зараз можуть лікуватися? Не можуть. От і все. От вам і туберкульоз. Що потрібно зробити на рівні влади, аби зупинити епідемію? Ну, можливо, покращити медичне обслуговування, сам стан лікування. Безкоштовне лікування. Вкладувати гроші, я не знаю, там, в розвитку нашої медицини, для того, щоб це все якось улучшати. В принципі, ще потрібно якби розвивати медицину для того, щоб улучшити качество самої медицини, щоб предотвращати в будущем таке. Это же вообще, ну, мне кажется, что ну, такое количество туберкулезов у больных из-за того, что очень, ну, не следят особо за их регулированием. То есть многие даже и не ходят на обследование, но и не стоят на учете в диспансерах и лабораториях. Поэтому даже точное количество туберкулезов у больных неизвестно. Наша влада цим не цікавиться. Им це не интересно. Так что они ничего не роблять и не будут робити.